Добрий вечір, Галюнчик, в ефірі на телеканалі «Сіріус». Продовж наступних 15 хвилин розкажу вам, що це стало нового у світі. Низка у програмі. Чого Путін ходить на офіційні застілля із своїм термосом? За кого треба голосувати на виборах? Кидьво фанатка Олега Винника. І евакуація НЛО у центрі Києва. Невже маємо справу із інопланетянами-оленями, які це не знають правильно паркувати? Ну і ще прогноз погоди, псета із Ютуба і много всякого файного. А того тижня відбувся саміт Великої Двадцятки. Що там говорили про політику, економіку, я вам розказувати не буду, бо ви і так то переключите. Розкажу вам, що це стало на гостині. Ну, ви знаєте, яка така серйозна подія, та мав це люди і загостити позад неї, ні? Ну і що ви думаєте? Що такі люди, як люди? Прийшли на вечерю, їли, пили, один Путін прийшов із своїм термофінджатком. І з тогося нараз почали сміяти вшитки соціальні мережі. Ну, затолим їх і є, жебися сміяти, а й вадити. І почали висувати версії, чого російський президент прийшов із своїм. Їдні кажуть, Путін думав вже за вшитку і треба буде там платити, тому вирішив зекономити і взяти собі випити із дому. Другі кажуть, Путін маніакально боїться, що його втровлять. Ну, треті кажуть, президент під столом ще мав велику тайстрину із вареними яйцями, отбивними і печеними цомбами. Раз заговорили ми за Путіна, розкажу вам, як він виступав. У нас є закон, за який нас всі шпиняють. Шпиняють? То такого і дюкають? А хто там до нього дюкать? Трансформери, я не розумію. Трансформери, трансгендери, то почти одно і то ж. Та ветеранов. Трансформери, трансгендери. Да что ты, чёрт побери, такое несёшь? А тепер про політику українську. Точніше, то, що це одне і лишило. На тих виборах кожний уважаючий себе артист, та й взагалі майже кожний, вважає своїм обов'язком іти на вибори. Вакарчук, Полякова, Винник – всі вони вже заявили про якісь свої політичні амбіції. Але то швидко лупина, порівняно із тим кандидатом. Народний артист Іво Бобул рішив стати народним депутатом. Так, стоп, у мене дежавю. Пару місяців тому Іво Бобул вже йшов на вибори, але президентські. Я хочу вас спросить, меняете ли вы профессию? Потому что я слышала, что вы заявили, что вы пойдете в президенты Украины. Конечно, конечно, это обязательно собираюсь. Сейчас собираю финансы, в первую очередь, потому что нужны. Ну, а народ, конечно, поддержит, я это 100% знаю. Ну, очевидно, тогди артист так і не дозбирав фінанси, так що вирішив спробувати свої сили тепер. Тим більше, що у нього дуже впливовий покровитель. Хочу поговорити з Трампом. Мені потрібно поїхати в Штати, попросити... А ми вже знаємо, як на новину про те, що Іво Бобул йде на вибори, відреагували Зеленський і Вакарчук. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про очищення української мови від матюку. Називається він про протидію лихослів'ю. Автором законодавчої ініціативи про дематюкацію мови виступила нардеп Ольга Богомолець. Проект зареєстрували 2 липня. Ну то кидь ви фанатка Олега і не знаєте, за кого би проголосувати, все вже вирішено за вас. Український співак висловив підтримку аграрній партії Михайла Поплавського. Повідомляється, що співак разом із лідером виборчого списку Поплавським відправиться у тур регіонами на підтримку політичної сили. Я підтримую аграрну партію, тому що мені близька її ідеологія. Я виходець із села і пишаюся цим. Якби я не був із села, якби так важко не працював, як працюють люди на селі, я не досягнув би таких висот і не збирав би сьогодні стадіони, заявив Винник. Ну, тепер прогнози абсолютно ясні. Бобул, Винник і Поплавський уже з мандатами. А що з прогнозом погоди на другий тиждень? Позираємо далі. Ну що, найправдивіший прогноз погоди від вашого Галюнчика назад в ефірі. Я вам розкажу, яка буде погода на цілий другий тиждень. Ну, щоб ви знали собі шор, коли амбрелу брати, а коли ні. Кіть, вам надоїло платити много грошей за світло, бо ви постійно включаєте кондиціонер, або вентилятор, або просто спіте на мокрих ряндочках, то у мене для вас є прекрасніша новина. А того тижня погода буде така, що тут вшиткою не знадобиться. Бо максимум того тижня – то 26 градусів в день. Представте собі, 26. А вночі взагалі можеш спати з відкритими облаками – 15 градусів. Що там кажуть? Плотному все сонце світить. І у холодочкові теж, ні?
Комарині гризуть. Ну, що я вам хочу повісти, вже у вівторок буде іще студеніше, як у понеділю. Бо у понеділок обіцяли 26 градусів, а у вівторок обіцяють 24 градуси за Цельсієм у день і 14 уночі. Та але спіме з відкритими облаками. Всякі там модні експерти кажуть, що носити очки на голові то вже не модно, то моветон і так далі. Ну ви їх не слухайте. Люди говорять усе всякі дурниці. Я що, просто так 100 рублю дала за очки, чи що? Ну, тепер про погоду. У середу обіцяють 23 градуси за Цельсієм. Люди добрі, та ми все замерзнемо вже з такими градусами, розумієте? А вночі взагалі буде 12. Просили синоптики передати вам великий привіт і повісти, що у четвер буде ну десь 26 градусів за Цельсієм, але сонце це буде маленько ховати за хмари і буде холодок, так що дуже ся теж не здушите. Говорять розумні люди, що у п'ятницю буде вже тепліше, 26 градусів за Цельсієм. У день це підніме така температура, а вночі вона впаде аж до 15 градусів. Ну, кіть вам дуже інтересно, сонце зайде у 5.33, а зайде у 21.46. Кожний тиждень ви одні чекаєте одно і то же, що я вам розкажу, яка буде погода у суботу-неділю. Ну, але я вам кажу нараз, я не знаю, бо я туй не синоптик, хто знає, яка буде погода, туй ніхто не вгадить. Позирайте самі, кіть мушки літають низько, значить буде дощ, кіть ластівки літають високо, значить буде сонце. Все? На борту яхта «Палада», яка знаходиться на балансі Московської патріархії, несподівано помітили дівчину у купальнику. За словами користувача, який опублікував кадри у Твіттер, фотографії судна зроблені 23 червня. У Московському патріархаті уже заявили, що нич не знають про фотографії і про те, хто може користуватися яхтою. Ну, навіть які там били деякі дівки у купальниках, ну талемця посповідати прийшли. А того тижня Галюнчик підготувала для вас не лише прогноз погоди, а ще один прогноз – астрологічний. Вірувати в нього чи ні, позирайте самі. Доки це не збуде, та хоч це посміємо. Овни, не будьте баранами. Кіця жона просить, ці файний собі віган купила, кажіть, що найліпший, який ви виділи у своєму життєві. Так ви уникнете проблем із здоров'ям, бо вона вам не лупить по пічунці, ну і уникнете фінансових втрат, бо не пуйде собі купляти у магазин другий віган. Ну а жона, ви це теж не впирайте, кіць хоче газда, пуйте на заробітки, заробити вам на путівку в Турцію. Най іде. Тельці, ми знаємо, що ви спокійні люди, що ви любите стабільність, не любите у життєві різкі зміни. Ну, але люди, добрі, ну кулько можна носити ти штримфі. Пойдіть собі на базар, купіть 10 пар за 50 гривень. Раз сонце, раз дощ. Раз сміх, раз сльози. Раз жона, раз кума. Да, ви любите екстрим. Але облаки на ніч закривайте, бо налетять комари. Раки, наповніть своє життя новими враженнями, емоціями, подорожами. Поїдьте до куми в сусіднє село, поїдьте на дискотеку, позадирайтеся з розбуйниками. І ой, повірте, вражень вам буде на 2 тижні больничного. Леви, ви як хазяїни ситуації і 10 кури мусите брати в шитку й свої руки. І кури, і яйця, даже кітюни от курячок. Ну, знаєте, таких роботних людей, як діви, іще треба поглядати. Ну, але слухайте, нащо у саму духоту йти травити жуку? Пам'ятайте, що завдання можна делегувати. Наприклад, тьоші, їй не шкода, Терези. Ви часто се сумніваєте, не знаєте, як правильно вам поступити, що робити, але то нормально, ви не переживайте. Просто головно вшитко і переважити. І тети черешні, які сте низько купили в магазині, теж. Бо той чоловік, я знаю точно, має на крученні ваги на 200 грам. Скорпіон, добавте в своє життя огня. Спечете кромплю, солоненькі, чим вам не добрі? Стрільці, добродушні і щирі люди. Благородні ідеалісти, які прагнуть усіх ощасливити. Ну, але повічте, будьте добре, ну на фраса було тьощу закривати у півниці. Вже повсела чую, як вона речить, іди діву пустіть. Ще жуки не потровила. Козероги, ви маєте отримати значні фінансові вливання у ваші справи. Попросту прийдуть або дітські гроші, або пензія, або стипендія. Ну і знайте же, ви маєте витратити ті гроші на то, на що найбільше не хочете. Заплатіть по квитанціях. Водолії то люди, які схоплюють швидко на люту. Вони впитують, як губка. Вони все так скоро всьому вчать. Ну я не знаю, коли це тати люди навчать закривати двері, бо не в ліфті ся родили. Риби, пам'ятайте, що вічно дивитися можна на дві речі. Як наливають пиво і як хтось замість вас миє таніря. От і маєте ідею, як провести ідеальні вихідні. На дорогах Києва був помічений евакуатор, який перевозить НЛО. Невідомий літаючий об'єкт сріблястого кольору має скляну кришку, під якою видно зеленого пілота. Столичні уфологи вжеся взяли за розслідування, де ся так неволушно запаркував інопланетний олень, вже його НЛО аж евакуювали. То були ушиткі новини. Дякуємо, що сте допозирали до кінця. Файного вам тижня, майтеся!
Thank you.